Середа, 5 лютого, 2176-й день окупації Криму Росією. Вже за мить про найактуальніші події дня. Ви дивитеся інформаційний випуск «Заман». Я Олеся Галич. Вітаю вас. Чехія не визнавала і не визнає анексію Криму. Таку чітку позицію озвучив міністр закордонних справ Чехії Томаш Петершичек після зустрічі з українським колегою Вадимом Пристайком. Очільник українського МЗС саме перебуває з робочим візитом у Чеській Республіці. Поза дипломатичним діалогом Вадим Пристайко розповів журналістам про те, коли та за яких умов може відбутися наступний обмін полоненими. Про все це детальніше мої колеги далі. Над будівлею МЗС Чехії вперше за багато років замайорів український стяг. З офіційним візитом до Праги прибув міністр закордонних справ України Вадим Пристайко. Свою зустріч із тамтешнім прем'єр-міністром Андреєм Бабішем Пристайко назвав перезавантаженням двостороннього політичного діалогу. Разом із своїм чеським колегою Вадим Пристайко відкрив перший українсько-чеський форум. Це майданчик, на якому шукатимуть шляхи співробітництва та протидії гібридним загрозам. Останній візит прем'єр-міністра Чехії в Україну, що відбувся кілька місяців тому, був першим за останні 11 років. Це і дає поживу для обговорення спільних питань. За підсумками зустрічі міністри провели прес-конференцію. Очільник закордонного відомства Чехії вкотре наголосив, країна ніколи не визнає російської анексії Криму. Про Крим ми ніколи не забуваємо. Чеська Республіка ніколи не визнавала анексії Криму і не збирається цього робити. Це є наша тверда позиція в ЄС, і ми вважаємо, що санкції проти Росії можуть бути скасовані лише у випадку, якщо вона змінить свою поведінку. На запитання АТР, коли можна очікувати наступного обміну полоненими та скільки кримців буде у списках, Вадим Пристайко розповів наступне. Зараз готуємо черговий обмін. Ми все ще віримо в можливість найближчим часом завершити обмін всіх на всіх. А це буде дуже великий масовий обмін, в якому, ми сподіваємося, знайдеться місце переважній більшості кримських татар, які були останнім часом. В останніх хвилях не так багато нам вдалося отримати цих людей. Під час візиту Вадима Пристайка до Праги сторони анонсували підписання договору про співпрацю у сфері архівної справи. В МЗС Чехії переконані, це сприятиме викриттю нових фактів терору радянського режиму на території України та Чехії. Тетяна Комарова, Дмитро Суспільний з Праги для «Заман», АТР. Голова моніторингової місії ОБСЄ Марк Терінгтон відвідав КПВВ «Станиця Луганська». Там подивився, як працює пункт пропуску та поспілкувався з людьми. А тим часом впродовж першої половини дня окупанти обстріляли наші позиції з кулеметів та великокаліберних мінометів. Один раз застосовували навіть протитанкову керовану ракету. У відповідь українські захисники відкривали вогонь. На щастя, втрат серед бійців об'єднаних сил немає. Тим часом українська розвідка звітує про нові випробування сучасної російської зброї на окупованому Донбасі. Так, в інтересах 1-го та 2-го армійських корпусів російсько-окупаційних військ в районах населених пунктів Широка Балка, Гольмівський та Світлодарської дуги, що входять до смуги відповідальності 3-ї окремої мотострілецької бригади, активно застосовуються модернізовані зразки безпілотних літальних апаратів. А в районах міст Луганськ, Дебальцеве та на Новоайдарському напрямку смуга відповідальності 2-ї окремої мотострілецької бригади фіксується робота комплексів радіотехнічної, радіоелектронної розвідки та радіоелектронної боротьби. Український активіст Олег Приходько залишиться за ґратами Кримського СІЗО до 10 квітня. Суддя окупаційного суду Сімферополя вирішив не змінювати запобіжного заходу та не відпускати активіста під домашній арешт, мотивуючи це тим, що Приходько може втекти або тиснути на свідків. Вперше за кілька останніх засідань суддя дозволив бути присутніми дружині та друзям Олега. Нагадаю, Олега Приходька затримали 9 жовтня торік. Чоловіка підозрюють у буцімто підготовці підриву Сакської адміністрації. Під час обшуку його будинку було знайдено зброю та боєприпаси. Сам Приходько заявив, що все це йому підкинули. Звинувачення вважає наклепом за проукраїнську позицію. Держится, крепится, переживает из-за остальных заключенных и передает, за нас переживает очень, потому что на него очень давят. С семьей. Свиданий нет,
Видеться мы не видимся, передачи периодически постоянно носим, лекарства передаем, потому что без лекарств состояние здоровья у него усугубится. Моральное состояние, конечно, у него, по-видимому, обрабатывают его понемножку, потому что были такие, что он очень боится за нас, боится, что нас тоже посадят. Значит, ему говорят это. По завершенню засідання адвокат Назім Шейхмамбетов повідомив, що сьогодні слідчий долучив нові матеріали до справи. В них йдеться про те, що Олега Приходька звинувачують ще й в одному епізоді – плануванні підриву консульства Росії у Львові. Нині ці матеріали вивчаються адвокатом. Екс-міліціянт Сіваєвський сьогодні вперше відповідав на запитання адвокатів, фігурантів красногвардійської групи у так званій справі про тероризм. Колишній кримський правоохоронець, що після анексії перейшов на бік окупантів, став свідком обвинувачення у справах Ескандера Абдулганієва, Арсена Абхаїрова і Рустема Емірусеїнова. Як повідомили адвокати, Сіваєвський не надав жодної схвальної відповіді, яка б доводила звинувачення у тероризмі та організації осередків забороненої ісламської організації. Навпаки, його відповіді свідчили, що всі звинувачення будуються на припущеннях, чутках і думках третіх осіб. Також більше як годину судді слухали записи розмов кримців. Нічого, окрім тонкощів виховання дітей та сімейного життя в ісламі, не почули і закрили засідання. Власник сафарі-парку «Тайган» Олег Зубков оголосив голодування. Зараз його тримають у СІЗО Сімферополя, але від тамтешніх харчів він відмовляється. В ізоляторі він проведе щонайменше 2 місяці, а все за те, що допустив недбальство влітку 2018-го, коли у його парку була травмована жінка з Кіровської області Росії. Лев вкусив відвідувачку за руку, коли та хотіла зробити світлину з твариною. Сам Зубков наполягає, що жінка була на підпитку і хапала лева за гриву. Зараз бізнесмену загрожує 6 років ув'язнення. Жорстка економія. Крим без української води почав рахувати ледь не краплини. По містах півострова оголошено графік відключень. У самій столиці Криму, Сімферополі, гарячу воду даватимуть тільки вихідними. Холодно щодня, утім, лише ввечері та вранці. Надзвичайний режим водопостачання запроваджують вже з 10 лютого. Як твердять окупаційні чиновники, дощів нема, а запасів води у 3 водосховищах, які живлять столицю Криму, вже на 25-28 мільйонів кубів менше, ніж торік. За словами голови окупаційної адміністрації Сімферополя Олени Проценко, містянам залишається сподіватись лише на опади. Якщо ж дощів не буде, води для Сімферополя вистачить не більше, ніж на 100 днів. Нам главное – осадки. Очень важно. Надеемся, конечно, что будет снег, будут дожди и на Божью помощь. На сегодня могу сказать, что коснется, конечно, всех домов и частного сектора, и МКД, кроме социально значимых объектов. А от українські експерти переконані, у такому катастрофічному стані справи з водою на півострові винні самі окупанти, бо нехлюйськи ставилися до існуючих і обмежених водних ресурсів півострова. А запроваджувати режим економії води потрібно було набагато раніше, ще у 2014-му. Крым уже сегодня находится в состоянии гораздо более худшем, чем он находился в период до момента, когда в Крым пришла Днепровская вода. Уже Крым сегодня имеет факты пересыхания рек, обнуления водохранилищ. Исходя из этого, они просто уже догоняют негативно сложившуюся ситуацию, ну и по сути вернули Крым в состояние вот этих там условно 50-х, 60-х, начала 70-х годов 20 века, когда Крым прекрасно знал, что такое жить в режиме графика подачи. Дніпровської води в Криму не буде, допоки окупанти не звільнять півострів, наголосив постійний представник президента в Криму Антон Кориневич. Він спростував інформацію про те, що буцімто відновлення постачання води до Криму буде обговорюватися під час виїзного засідання парламентського комітету на Херсонщині. Ніхто ні про яке відновлення водопостачання не говорить. Вода з каналу піде в Крим тільки після деокупації.
Жодної води до деокупації. Заплановане засідання Комітету Верховної Ради не пов'язане з питанням водопостачання, а має на меті ознайомлення з ситуацією біля адмінмежі з тимчасово окупованою Автономною Республікою Крим. Кримсько-татарські журналісти піддаються найжорсткішим репресіям в Криму. Про це звітує міжнародна правозахисна організація Freedom House. За їх підрахунком, за ґратами на окупованому півострові перебувають 10 журналістів. Здебільшого це блогери та громадські журналісти, які висвітлюють облави та судилища окупантів. Йдеться, зокрема, про Сервера Мустафаєва, Нарімана Мамедемінова та інших учасників об'єднання «Кримська солідарність». Натомість єдиним позитивним сигналом у Freedom House називають зняття судимості з журналіста Миколи Семени. Його звинуватили у публічних закликах до порушення територіальної цілісності Росії і засудили до 2,5 років умовно з випробувальним терміном. Судимість зняли наприкінці січня, але він досі в російському списку терористів. Медіа в Криму залишаються жорстко обмеженими, а професійні та громадянські журналісти зіштовхуються з репресіями через свою роботу. Кримсько-татарські журналісти, зокрема, піддаються особливо суворим покаранням. Їхні вироки, як і у Семени, мають бути переглянуті. Важливо, щоб Сполучені Штати, Європейський Союз і міжнародна спільнота наполягали на справедливому і ретельному розслідуванні таких випадків. Про кримські медіа говорили й на закритій зустрічі кримсько-татарської делегації з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. Про це в інтерв'ю АТР розповів голова Меджлісу Рефат Чубаров. Він зауважив, що кримські журналісти, які працюють на материковій частині України, не можуть поїхати до окупованого Криму та потребують підтримки. Ми назвали 2 кримсько-татарських ресурси АТР і КХА. І що їхня діяльність, вона настільки така глибока антиросійська, як до країни-агресору, що треба думати про те, як допомогти журналістам цих ЗМІ. Поховані під снігом. Щонайменше 38 людей загинуло у турецькому Бахчисараї. Там на трасу зійшло одразу 2 лавини. Більшість жертв – рятувальники, які намагалися дістати з-під снігових завалів людей. Частину з них досі шукають. Більше про те, як усе було, дивіться у нашому сюжеті. Куди не глянь, турецький Бахчисарай зусібіч оточений високими горами, і сніжна зима для місцевих не дивина. Та останні кілька днів мело надто сильно. Пізно ввечері кучугури на верхівках гір не втрималися і зірвалися донизу. Лавина пішла прямісінько на автомобільну дорогу, поховавши під собою снігоприбиральну машину та мікроавтобус. Людей відкопували всю ніч і ранок. Кількох пощастило дістати живими. Мене дістали з-під лавини десь через 25 хвилин після того, як все сталося. Мікроавтобус просто знесло. У ньому було десь десяток людей, зокрема 2 дітей. 5 пасажирів автобусу загинули. 2 зникли безвісти. В той час, як їх намагалися відкопати рятувальники, стихія завдала нового удару. Близько півдня з гір посунула ще одна лавина. Тепер ті, хто прийшов на порятунок, самі опинилися в сніговій пастці. Півсотні надзвичайників зі снігової пастки змогли вибратися. Врятовані зараз у лікарнях. Вчора лавина поховала 2 машини, а нині 3 чи 4 військові автомобілі. На тепер загиблих 38, і наймовірніше це не остаточна цифра. Під сніговими брилами все ще лишаються люди, і скільки їх правоохоронці не уточнюють. На місце трагедії відрядили 300 рятувальників і військових. Пошукову операцію місцева влада обіцяє не припиняти, допоки не знайдуть усіх зниклих. Та поки що на заваді стоїть негода. В районі Бахчисарая знову пустився сніг, а на додачу розгулявся сильний вітер. Є ймовірність, що з гір посуне ще одна, 3-я лавина. Анна Макаренко, Заман, АТР.
Першому кримсько-татарському радіо «Мейдан» 15 років. 5 лютого 2005-го його позивні залунали по всьому Криму. З його появою в багатьох районах цілодобово зазвучала кримсько-татарська мова та музика. Так почалося активне відродження кримсько-татарської культури. Це не сподобалося російським окупантам, які в 2014-му загарбали Крим. Відтак, незалежним медіа, зокрема телеканалу АТР та радіо «Мейдан», не продовжили ліцензію. Зараз правда про ситуацію на окупованому півострові та кримсько-татарська музика транслюється з офісу у Києві. А для кримчан хвилі «Майдан» доступні завдяки вежі на Чонгарі. На радио «Мейдан» новости выходят каждый час на 2 языках, и мы освещаем проблемы крымских татар и все события, которые происходят на полуострове. Для нас очень важно, чтобы нас слышали и услышали. Для крымских татар, я думаю, это маленькая победа, потому что в Киеве очень много переселенцев, которые интересуются проблемами. Радио «Мейдан» говорит правду, и мы не боимся освещать все события, которые происходят на полуострове. І це все, чим встигаю поділитись. Більше свіжої інформації кримсько-татарської менш ніж за годину розповість Шевкет Наматулаєв. Я ж бажаю вам гарного вечора і дякую, що обираєте АТР. Enfes, Kırım Tatar Kavesi. Күз yaprakları ayak astında. Bu altın renkler sana yaraşa. Күздің көзлері yağmurнен ağlay. Кірпіклеріңден тузланып тамлай. Ne ağlaysın sen? Аят ашыққа, көзде біраздан айланыр қышқа, әр бір шей бітер. Әр күнің башқа текрарланмай жақ. Омыр ғайырдан ешбір қатасыз башлана алмай жақ.
Бүгін ратлық күні. Демек мен вақытны сізнен кечірежем. Вестидатлы бір Құрантаны зиярет етежем. Мен кімерде айтам, үшін Эльзара деген түркісіні язмадым. Ома айта, апай, мен Эльзара түркісіні язмадым, ама бүтін түркілерін саңа бағышладым. Бір Қырым татар Құрандасында олғаны кібік еркеклер баш Құрандада. Ончын еркеклер не десе, қадынар оны япа. Чоқсы меселелерді ебет ақыл таныша. Bir popülerni türküm var. Toylarda pek yırlayık. Kızını para tapsam bekim. Bizim koyda bir kız var, evlenmege kozum var. Evim yoktur, param yok, evlenmege yerim yok. Alar edim beni seni, evim yoktur, param yok. Para tapsam ev alsam az barımda doyapsam. Alar edim beni seni, evim yoktur, param yok. Para tapsam ev alsam az barımda doyapsam. Ассаляму алейкум, хайрлы акшамлар. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В студии работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 2 часа в этой студии с нашими гостями будем обсуждать самые актуальные новости, которые появились в информационной повестке дня. И в этом блоке говорим с народным депутатом Украины фракция «Слуга народа» Евгенией Кравчук. Евгения, витаю вас. Вечер, хайла шамла. Хайрлах Шамлар. Давайте нашу беседу начнем со следующего информационного сообщения. Глава украинской делегации в ПАСЕ Елизавета Ясько сегодня выступила в Верховной Раде Украины, где рассказала об итогах зимней сессии в парламентской ассамблее. Давайте ее послушаем. Українська делегація в ПАРЄ, яка складається з представників всіх фракцій, пройшла бойове хрещення і ввійшла в 4 політичні групи, взяла участь у всіх пленарних засіданнях та розпочала роботу в комітетах. Українська делегація єдиним фронтом стояла за кожну правку, адже кожна правка і резолюція для нас є дуже важливою для України. Як результат нашої роботи, по-перше, ПАРЄ в моніторинговому звіті офіційно визнала Росію стороною Мінських домовленостей та поставила вимогу припинити військову агресію проти України. Також в доповіді було зазначено про питання дотримання політики невизнання анексії Криму. По-друге, ми маємо певні результати в роботі коаліції Baltic Plus. Ми злагоджено і консолідовано голосували разом та вирішували ряд питань. Також ми разом підписали декларацію про вимогу Російської Федерації виконувати рішення рекомендацій, ухвалені ПАРЄ. До декларації також приєднались представники країн зі Словакії, від Словаччини, Великої Британії, Польщі, Ісландії. Евгения, как вы объективно оцениваете работу украинской делегации в зимней сессии ПАСЕ? Где мы, по-вашему, не доработали, а где, возможно, мы проявили себя в этот раз? Я би все-таки, перш ніж давати оцінку січневій сесії, хотіла б повернутися до червня 2019 року. Бо треба бути реалістами. Питання по поверненню російської делегації і певного такого курсу на, скажімо так, діалог з Росією було прийнято саме тоді. Тоді ще діяла старий склад делегації, вони на знак своєї незгоди залишили роботу сесії. Як ви знаєте, в жовтні нова делегація вирішила не їхати. Тоді, до речі, в жовтні якраз були такі святкові заходи
по ювілею роботи Ради Європи. І, власне, ми вирішили, що немає чого святкувати, якщо Росія без будь-яких санкцій може працювати. Такий дійсно склад зараз нинішні настрої в парламентській асамблеї Ради Європи. Я нагадаю, що це організація, яка об'єднує 47 країн. Звісно, не всі вони члени Євросоюзу, зрозуміло. І власне, ця організація стоїть має захищати права людини, демократію. От, власне, попереду у нас 5 років дуже такої серйозної, кропіткої роботи. Тут не може бути якихось швидких виграшів, але однозначно ми розуміємо, що ми маємо стояти на тих визначеннях, які вже приймались в резолюціях. Дійсно, що Російська Федерація – це країна-окупант, яка окупувала частину території України, яка не виконує резолюції попередні. І тут, насправді, європейцям, навіть ті, які налаштовані на цей діалог, буде дуже складно ігнорувати конкретні повідомлення про порушення прав людей, до речі, і особливо в окупованому Криму. Я, як член делегації, вибрала собі комітет по рівності та недискримінації. Саме в моєму комітеті буде розглядатись репорт, доповідь, яка потім стане резолюцією про кримських татар, про стан особливо з правами людей на території Криму, про політв'язнів. Тому це дуже така конкретна робота. А з ким ви будете комуніцирувати для цієї роботи? З членами нашого комітету. В цей комітет входить більше 90 людей. Насправді, робота парламентської... Я имею в виду с представителями коренного народа Крыма, возможно, с представительским органом крымских татар, который занимается вопросами нарушения прав в оккупированном Криму. Так, звичайно, і ми вже з колегою Умеровим з «Голосу» намітили собі такий попередній план. Ми ще будемо додатково зустрічатись і обговорювати, щоб от людина, це нова людина, насправді передоручила цю доповідь, ісландка, щоб вона мала можливість поспілкуватися саме з незалежними правозахисниками, щоб це було дуже аргументовано. Відповідно, в нас є десь близько півроку на допрацювання цієї доповіді. І також звучала така, до речі, хитрість одразу від представників російської делегації. Вони одразу цього доповідача запросили відвідати Крим, на що я зробила ремарку, що це можливо тільки з боку України перейти кордон і тільки після того, як українська влада дасть на це дозвіл, тобто це має бути з українськими офіційними особами погоджено. До речі, планує, дуже хоче поїхати в Крим і Дуня Міятович, це зараз комісар з прав людини Ради Європи. Власне, там були такі певні спекуляції, які запускали російські ЗМІ, про те, що вона може прилетіти там в Сімферополь. Насправді, вона в своїх кількох з нами зустрічах і виступах підтвердила, що вона розуміє абсолютно, це international law, міжнародне право, що це окупована територія, і це можна робити лише з боку України. Тому, повертаючись, ви просили підвести підсумки. Ви знаєте, ми насправді зараз на початку такої дуже довгої і складного шляху, складної роботи. Звичайно, є певна, треба бути відвертими, є певна втома від цього питання, від протистояння Росії і України. У європарламентарів, ви маєте в виду? Звичайно, від європарламентарів. Бо треба ж також розуміти, це там більше 300 парламентарів з різних країн, вони приїжджають на один тиждень, розмовляють про різні глобальні виклики для Європи, питання міграції, різні питання. Евгения, тем не менее, сейчас
сейчас полномочия Российской Федерации в парламентской ассамблее вернули. Более того, также парламентская ассамблея проголосовала за санкционную процедуру, которая теперь делает практически невозможным наложение санкций на страну, которая нарушает уставы парламентской ассамблеи. Вот какая наша стратегия теперь дальше? Мы ведь впервые с 2015 года будем теперь, российская делегация, украинская, сидеть в одном зале. И понятно, что они будут продолжать врать про то, что нет агрессии, нет оккупации и так далее. Вот что мы будем делать дальше? Какая наша стратегія? Ваша стратегія? По-перше, я хочу вам сказати, що європейці одразу відмітили разючу відмінність між делегацією з Росії і з України. Делегація з Росії веде себе дуже зухвало, і це рано чи пізно навіть найбільш миролюбивим європейцям теж може набриднути. І цей Толстой, якого вибрали зрештою, там йому прийшлось 3 дні чекати голосування, він уже зробив ряд заяв, які дуже дратують насправді європейців. Ну, і мені кажется, що якщо надіятися на те, що європейцям надоїсть позиція Росії, то... Да, і можна я закінчу, бо це важливо, ви питаєте про конкретну стратегію, конкретні кроки. Якщо, це така доволі організація, яка там слідкує за якимись процедурами. Так от, ми будемо фіксувати усі порушення, додавати правки, додавати аргументи в всі резолюції, які будуть стосуватись цього питання по порушенням прав людей. Все має фіксуватись моніторинговим комітетом. Буде, до речі, окрема доповідь, яка буде стосуватися суто Росії. І там якраз ми можемо додавати додаткові аргументи, звертати увагу, робити це публічно. І повірте, дуже неприємно росіянам було чути в очі про ту ж саму поправку, про те, що вони сторона Мінських домовленостей, вони це публічно в залі казали, що це ж внутрішній конфлікт, але проголосувала парламентська асамблея, про те, що Крим наш, як буцімто, але одразу після їхньої заяви була додана поправка ще раз про те, що Крим – це анексована територія. Це просто, дійсно, вони часто говорять на біле-чорне, на чорне-біле, але от наше завдання, в тому числі разом з нашими партнерами, всі ці фейки одразу розвінчувати. Угу. Сторонники признания аннексии Крыма России быстрее всего появятся на площадке парламентской ассамблеи Совета Европы. Такое мнение высказал на пресс-конференции в понедельник председатель комитета Госдумы Российской Федерации Толстой по международным делам Слуцкий. Давайте его сейчас послушаем и продолжим. Ми готові до конструктивного розгляду всіх проблем і до дискусій, в тому числі з кримського питання. Але смію припустити, що через 10-15 років, а може і раніше, кількість тих, хто погодиться з нашою позицією, вивчивши історію півострова і поспілкувавшись з делегацією Російської Федерації в ПАРЄ, істотно виросте. Упевнений, що саме в асамблеї, як найбільш широко охоплюючому європейському парламентському майданчику, швидше за все будуть проявлятися ті, хто підтримає Росію у кримському питанні. Це буде фактором потужного, позитивного зворотнього зв'язку для визнання Криму російським у відповідних європейських столицях. Треба бути реалістами. Це станеться не сьогодні і не завтра, але станеться обов'язково. Ну, по сути, Слуцкий сказал, что аннексия Крыма начнется с ПАСЕ. Как бы вы это прокомментировали? Учитывая, вот вы говорили про декларации, да, сейчас про резолюции, про факты нарушений, но ведь Россия на протяжении 6 лет были различные резолюции, она с нигилизмом ко всему относится. Как быть? Ну, вона з нігілізмом відноситься не лише в ПАРЄ, але й на інших міжнародних майданчиках. І тут, бачите, навіть для внутрішньої аудиторії, бо це був виступ в Госдумі, не наважився Толстой чи Слуцький сказати, що це відбудеться швидко. Я жодного парламентаря не зустріла на цій січневій сесії, хто би міг публічно чи навіть в кулуарах сказати, що ПАРЄ може якимось чином визнати те, що Крим законно перебуває в складі Російської
Російської Федерації. Жоден, навіть найбільш такі налаштовані їхні там прибічники, які практично вже там навіть не скривають цього, да, що вони там за діалог з Росією і так далі. Жоден з цих депутатів вслух про це не сказали. І, власне, те, що було додано в ці всі резолюції, згадка про Крим, свідчить, що на зараз нам вдається втримати цей баланс і таку чітку термінологію. Вот, знаете, завершая тему ПАСЕ, я хотела спросить следующее. Елизавета Ясько сказала, что в этот раз украинская делегация в ПАСЕ голосовала консолидированно, да, вот во всех вопросах, но вот Левочкина Юлия голосовала за возвращение полномочий Российской Федерации. Как это понимать? Напевне, це питання треба Льовочкіні адресувати, чому вона голосувала. Подождите, в парламентской ассамблее, ведь вы команда там. Значить, яким чином формується делегація в ПАРЄ? За правилами ПАРЄ склад делегації має відображати склад сил, політсил в національному парламенті. Дійсно, є квота у ПЗЖ, вони вибрали своїми делегатами Льовочкіну і Волошина. І немає такого поняття, як якісь там штрафні санкції за неголосування, так як голосує більшість делегацій. Якщо це не Льовочкіна, буде якийсь інший представник, я більш ніж впевнена, що це їхня така партійна позиція. Тому все, що ми можемо, це утримувати і координувати з іншими фракціями, які поділяють нашу позицію, щоб у нас була більшість. Понятно. Давайте к следующей новости. Лидер фракции «Слуга народа» Давид Арахамия рассказал, что в четверг нардепы будут рассматривать законопроект о рынке земли во втором чтении. Говорит, закончить могут утром в пятницу. Давайте его послушаем. Ні, не в скороченому, в нормальному процесі, в якому, ви ж розумієте, що ми за цей тиждень, до речі, зробили дуже велику роботу, комітет зробив. Тобто ми ж, нас звинувачували, опозиція, в тому, що ми не дотримувались меморандуму, і ми вирішили, що ми будемо дотримуватись меморандуму і повністю йти по той процедурі. Ми пройшли цю процедуру і зараз готові це розглядати в залі. Скільки це займе часу, ніхто не знає, але ми в четвер почнемо. Проголосуємо до перемоги, як то кажуть. В мене є прогнози, що десь там в 3-4 годині ранку ми четвер закінчимо. Ну а вот лидер фракции «Батьківщина» Юлия Тимошенко с трибуны Верховной Рады Украины призвала не поддерживать открытие рынка земли и прислушаться к голосу аграріїв. Давайте ее послушаем. Я можу сказати, що завтра в Верховній Раді без перебільшення буде історичний день. Тому що реально завтра, навіть по скороченій процедурі, як нам говорять, по такій синтетичній процедурі, без розгляду всіх правок без виключення в Верховній Раді, можуть натиснути кнопки і залишити Україну на сотні років без землі. Якщо Крим і Донбас – це 7% окупованої території, то якщо завтра буде прийнятий закон, окупованими будуть 72% території України. Как будете голосовать? Я, звісно, за відкриття ринку землі. А наберуться голоса, як думаєте? В нас завтра буде засідання фракції вранці для ось таких остаточних консультацій. На фракції також має бути президент України Володимир Зеленський. І ми остаточно все проговоримо, але насправді ми вже дискутуємо 5 місяців. Да. Пройшли просто десятки земельних форумів, окремі зустрічі. Аграрний комітет нон-стоп засідав близько 2 тижнів і вночі, і вдень, і на вихідні, і на зимові свята. Це насправді вже якісь останні такі конвульсії, чесно кажучи, у політичних опонентів. Вони розуміють, що фактично вже немає якоїсь різкої незгоди, вже з усіма і фермерами переговорено. Ми зробили дуже багато таких запобіжників, зменшуємо концентрацію до 10 тисяч з значно вищої цифри. Іноземці не зможуть в жодному вигляді ні як приватні особи фізичні, ні як
бенефіціари компаній юридичних не можуть купувати землю до того, як на референдумі буде прийнято таке рішення народом України. Тобто є дуже багато запобіжників і є, до речі, дуже багато вже кредитних програм. Уже закладені гроші в бюджет, 4 мільярди гривень на підтримку кредитів для того, щоб малі і середні виробники змогли отримати кредити там 3-5% у гривні. Тобто, ну, всі можливі там уже такі дуже сенситивні моменти були зняті. Тому це вже більше політичні маніпуляції. І зверніть увагу, що навіть останні такі масові, ну, якщо можна назвати це пікети, там були молодики в спортивних костюмах, які, ну, ніяк не схожі на аграріїв. А скажите, если не ошибаюсь, комитет должен был рассмотреть более 4000 поправок. Что сейчас с поправками? Их полностью все рассмотрели или когда будут рассматривать? Комітет уже рішення прийняв. Комітет рекомендував прийняти 10 поправок. Основні з них я вже вам назвала. І решту поправок, по суті, це, ви знаєте, є таке поняття поправочний спам. Так от, всі ці там 4000 поправок – це фактично повторення одних тих самих речень кілька разів, і це наші опоненти називають поправками. Насправді вони там могли навіть одну просто кому поміняти, і це буде теж вважати з їхнього боку як поправка. Тому спочатку підкомітет відповідний засідав, потім комітет, і вони на своєму засіданні вирішили такі-то поправки прийняти, а решту відхилити. Але у залі, правильно як сказав голова нашої фракції, ми будемо йти за повною процедурою, тому дійсно ми не можемо сказати, коли буде прийняте власне голосування, рішення, бо треба зрозуміти, на яких поправках і скільки, і які партії будуть наполягати для того, щоб в залі про них говорити, ми ставили ці поправки на підтвердження. Завтра будем следить за событиями в Верховной Раде Украины, а тем временем в Верховной Раде также ждут с отчетом о проделанной работе премьер-министра Алексея Гончарука. Говорит, в отставку отправлять Кабмин не будут. Давайте послушаем. Цей звіт повинен був відбутись до 14 лютого. Однак наступний тиждень у нас не є пленарним. Такий звіт має заслуховуватись на пленарному засіданні. Тому, я думаю, ми визначимось, запросимо уряд, запросимо прем'єр-міністра, і через тиждень, не на цьому, а через тиждень, ми зможемо заслухати проміжний звіт роботи Кабінету міністрів України. Станом на сьогодні, оскільки була підтримана програма дій уряду, то є так званий імунітет для уряду, для їх роботи, і відправляти у відставку таких можливостей у Верховної Ради немає. В эфире телеканала АТР народный депутат от фракции «Европейская солидарность» Алексей Гончаренко заявил, Гончарук не способен возглавлять правительство. Давайте его послушаем. Він не здатний очолювати уряд. Він просто не здатний. Він, мені здається, ось я дивлюсь на нього, моє відчуття, що це хороша людина, просто хороший парень. І він це дуже добре характеризує. Ви відповідально стверджуєте, що він не був в кадровій обоймі Петра Порошенка на його нову каденцію. Абсолютно відповідально це кажу. І от він демонструє яскраво цю приказку «хороший парень і професія». От дуже яскраво. От інакше про нього не скажеш. Не дай Боже, була б якась екстрена, реально критична ситуація, державі було б дуже важко. Бо хто би її займався, я не розумію. Бо я не бачу просто навіть менеджера, якого можна було б направити кудись, хто вдягнув би кірзові сапоги і наводив в якомусь там місці порядок. Евгения, вот предвыборная кампания президента и правящая партия была построена на лозунге «Конец эпохи бедности». Это то, да, в чем критиковали предыдущую власть. Можно долго говорить об ошибках, о недостатках предыдущей власти, но сегодня нынешняя власть – это вы. Что вы сделали за последние полгода, чтобы люди, чтобы мы, украинцы, стали жить лучше? Звичайно, і мені, і вам, і глядачам, які нас зараз дивляться, дуже хочеться швидких результатів для того, щоб відчути дійсно на собі, на своїй кишені, на відчуттях, на родині, що швидко щось змінюється. Ми, як Верховна Рада, прийняли уже десь на 30% більше законопроєктів, ніж зазвичай приймали попередні, наприклад, скликання. Багато з них, навіть така
левова частина – це антикорупційні і економічні. Один, до речі, із таких важливих економічних законів – це є відкриття ринку землі, бо це є зростання ВВП, це є пожвавлення економіки. Це один із тих кроків. Звичайно, що може ми б хотіли його швидше прийняти, але ми розуміємо, наскільки це питання чутливе для українців, тому ми дійсно півроку проводили ці обговорення. Антикорупційні, до речі, зміни навіть в ПАРЄ звернули увагу, і це було написано в моніторинговому звіті, що нарешті запрацював антикорупційний суд. Ми дуже сподіваємося, що якнайшвидше буде завантаження. Ми теж прийняли усі закони, які для цього потрібні, щоб НАБУ було перезавантажено, бо ми хочемо не лише, щоб епоха бідності закінчилась, але щоб почалася епоха справедливості і були там дійсно розслідувані корупційні злочини. Дійсно, питання зростання економіки, впровадження якихось рішень – це прерогатива виконавчої влади, Кабміну. Так, нам, як депутатам, також хотілося б, щоб це відбувалося швидше. І ми, до речі, як фракція, якщо говорити про там ті ж самі премії і зарплати, ми розкритикували Кабінет міністрів за такі високі, там непомірно високі. Вони, до речі, от якраз, мені здається, сьогодні чи вчора вже надали такі свої там градації, визначили, там відкрито будуть публікувати, щоб це не було занадто і не було цих от просто мільйонних премій. Тобто вони виправляються також. Но тем не менее ваш коллега Брагар предлагает продавать элитных собачек для того, чтобы расплатиться за коммунальные услуги. Вот как вы считаете, вот такое поведение ваших коллег, да, не подрывает доверие среди общества к вам, к вашей фракции? Можу, те, що сказав мій колега Брагар, я, до речі, одразу відреагувала від імені фракції, вибачилась за такі слова абсолютно некоректні, і я не розумію, як просто йому в голову таке прийшло. І дійсно, це дуже прикрий випадок, і він там дуже широко відомий. Тим не менше, це не був корупційний скандал на мільярди чи мільйони. Це абсолютно некоректне, дурне висловлювання, і точно такого не можна було говорити чи думати. Він зробив висновки серйозні, ми дуже сподіваємося. А ви этот вопрос обсуждали среди фракции? В нас не було засідання фракції. Идет ли речь о каких-то санкциях проти вашого колеги? В нас, власне, завтра буде перше засідання фракції на цій сесії. Ми це обговорювали в межах, разом з керівництвом фракції. Поки що санкція така, що він не буде входити, бо він є заступником голови Комітету свободи слова і входив за посадою в малу фракцію, так звану, куди входять представники комітетів і заступники голови фракції. Він більше туди не входить, буде входити секретар цього комітету Сергій Швець. Ми сьогодні, власне, мали з ним розмову, і він, до речі, збирається відкликати заяву в поліцію, яку він написав. Давайте, раз уж мы заговорили о доверии, давайте посмотрим на новые рейтинги, результаты социального исследования по поводу доверия и продолжим. Згідно дослідженню Центру соціального моніторингу та Українського інституту соцдосліджень імені Олександра Яременка, Володимиру Зеленському скоріше або повністю довіряють 49,4% респондентів. Голові Верховної Ради Дмитру Разумкову – 36,2%. Верховній Раді – 23,4%. Кабінету міністрів також 23,4% опитаних. Прем'єр-міністру Олексію Гончаруку довіряють 23,5%. При цьому не довіряють Зеленському 39,3% опитаних, Разумкову 52,6%, Верховній Раді 68,5%, Гончаруку 65,5%, Кабінету міністрів трохи більше 68% опитаних. Вот мы сейчас с вами говорили про достижения работы Верховной Рады Украины, парламента, да, за последние полгода. Вы говорили о том, что заработал антикоррупционный суд, приняли ряд законопроектов, и вот сейчас завтра планируется рассмотрение уже во втором чтении открытия рынка земли, но, тем не менее, 68,5% респондентов не доверяют парламенту. Почему такая цифра? Может, что-то все-таки делаете не так?
А ви знаєте, скільки довіряли парламенту попереднього скликання? От як ви вважаєте? Можливо, ви знаєте цю цифру? Мы сейчас говорим о нынешнем созыве. Ні, я Давайте, розумію, але це ж коли є дуже маленька довіра взагалі до цього інституту, до ради попереднього скликання довіряло 4% українців. Гірше, по-моєму, це тільки прокуратура. Відповідно, коли такий негатив, і він формувався не просто роками, а десятками років до Верховної Ради, до народних депутатів, то дійсно складно, щоб ця довіра, ну так от дуже, вона і так зросла в рази з 4 до 25%. І ви знаєте, ну знову ж таки, є дії, за які нам деколи так ми маємо там вибачатись, але ми все одно люди розуміють, і я сподіваюся, що люди розуміють, що ми є іншими від попереднього скликання, бо ми не крадемо і ми не брешемо. Так, можливо, не одразу цю довіру можна повернути, бо ми її саме повертаємо до інституту Верховної Ради як такої, бо вона взагалі була знівельована до цього. Власне, чому хотіли люди того такого перезавантаження, чому зараз 80% депутатів – це абсолютно нові парламентарі, які до цього часу не були. Зараз, що стосується, наприклад, рейтингів, там кажуть, ой, падають рейтинги. Треба зрозуміти, що, наприклад, рейтинг партії «Слуга народу», він зараз на рівні виборів, тобто на рівні 43% – це липневі результати. І це втричі більше, ніж наступна партія. Тому ну, не треба там отак от аж уже маніпулювати, бо в нас насправді ще отакий соціологічна таке категорія, як оптимізм. Зараз найвищий оптимізм за усі роки, і ми дуже сподіваємося, ми дійсно над цим працюємо і хочемо, щоб цей оптимізм, ну, щоб люди не розчарувалися. Це для нас, ну, напевно, найстрашніше. Евгений, еще одна новость, которую мы хотим успеть обсудить. Новые санкции против проекта газопровода «Северный поток-2» со стороны США могут быть введены уже в феврале-марте 2020 года. Об этом сообщает немецкое деловое издание со ссылкой на источники среди дипломатов в Вашингтоне. Давайте послушаем. Якщо Росія спробує добудувати кілометри трубопроводу, яких бракує, Палата представників і Сенат готові ухвалити ще один закон про санкції, згідно з дипломатичними колами у Вашингтоні. Це може статись дуже швидко. Кажуть, можливо, у лютому чи березні. Михаил Крутихин, эксперт по нефтегазовому рынку Москва-Россия, с нами сейчас на прямой связи. Михаил, здравствуйте. Да, добрый вечер. Да, добрый вечер. Ну, смотрите, в общем, если Россия попытается достроить недостающие километры трубопровода «Северный поток», в этот раз санкции коснутся инвесторов европейских и участвующих в проектах, компаниях и так далее. Как вы думаете, насколько будут эффективны эти санкции? Ну, прежде всего, на мой взгляд, никакой новости про новые санкции не существует. Со ссылкой на какие-то анонимные источники в Вашингтоне одна единственная газета в мире сообщает о новых санкциях. Для того, чтобы подготовить законопроект о новых санкциях, это нужно его, во-первых, сделать, этот документ, во-вторых, пропустить через многочисленные комиссии и проверки, и затем через обе палаты парламента и до подпись президенту Соединенных Штатов. Вот все предыдущие попытки отдельными законопроектами наказать проект «Северный поток-2», они все проваливались. И шансы на прохождение отдельного такого закона оценивались всего в 2% в Вашингтоне. Удалось пропихнуть последние санкции только потому, что их приплюсовали как отдельную небольшую главу к законопроекту о военном бюджете. И все. А как вы считаете, какие санкции могут превратить «Северный поток-2» в инвестиционную такую в развалину на дне Балтийского моря? Так уже достаточно тех санкций, которые приняты сейчас. Никто не собирается достраивать эту трубу. Нет в мире компаний, которые предоставят такие суда России.
И в России «Газпром» не может свои собственные какие-то возможности использовать, потому что по закону американскому владелец такого судна, в данном случае «Газпром», немедленно будет подвергнут американским санкциям. Поэтому санкции уже закрыли этот проект, и возвращаться к нему – это пустая трата времени. Спасибо большое. Михаил Крутихин, эксперт по нефтегазовому рынку, был с нами на прямой связи. Евгения, вот буквально минута остается до нашего эфира. Вот вопрос, который нас интересует крымских татар в том числе. Вы знаете, что Меджлис крымско-татарского народа организовывает марш на Крым, который должен состояться 3 мая 2020 года. Поддерживаете ли вы инициативу Меджлиса? Я однозначно підтримую ініціативу привернення уваги до питання анексованого Криму, бо зручніше про це просто забути європейцям і так далі. Єдине, що треба дуже ретельно планувати і дуже оцінювати ризики, бо дуже би не хотілося, щоб зросла кількість полонених на території окупованого Криму. Тобто так, як привернення, як акція, так, але ми зовсім не можемо спрогнозувати, як себе будуть поводити російські силовики, наскільки жорстко вони можуть поводитися з учасниками цієї акції, коли, якщо вони перетнуть кордон. Тому тут треба бути дуже обачливим. Спасибо вам большое. Чохсал, у нас дуже дякую. Евгения Кравчук, народный депутат Украины, фракция «Слуга народа», была гостем нашей студии. Я вынуждена завершать этот блок. Буквально через 5 минут эфир телеканала АТР продолжает новости «Заман». Смотрите, не переключайтесь. Коршкенч. Энфес Кырым татар кавесы. Sazın teli söylesin kendi derdini, dinlegen yüreğimin hasevetini, keçmişler ruhlarını, göz yaşlarını, halkımızın sonu yok kaygılarını. Sazın teli söylesin kendi derdini, Hansaray etrafını, çeşmelerini, bağ bahçaсын, toğ başaklı ken çöllerini, dağdan esken şifalı salkın elini.
Ырғасыны сөйлесін сазым. Ағармыш efsanesini söylesin sazım. Camiler minaresini söylesin sazım. Aşık Ömer Kerimlerle söylesin sazım. Селям алейкум, эфирде нетиже программасы. Бүгін февральның 5-ші студияда сіздер үшін мен Шевкет Аматулаев чалышам. Акмеджетте сув жедвел бойынша берілежек. Сыжақ сувнен тек ратлық күнлері суық сувнен есетек сабави ақшам құланмақ мүмкін олajak. Сув құлануының февкуляды режимі енді февральның 10-дан башлап көрсетілежек. Ишғалжы мемурлар айтқанна көре яғмурлар yok. Акмеджетті сувнен темин еткен уч сув анбарында есе едеклер енді 25-28 миллион кубометрге қадар эксілген. Ахмеджеттің ешғалжелер мемориетнан елбашысы Елена Проценко айтқанна көре шер сакинлеріне тек яғанақларына беклемек керек. Яғмырлар олмаса Ахмеджетте 100 күнден сув битежек. Нам главное осадки. Очень важно. Надеемся, конечно, что будет снег, будут дожди и на Божью помощь. На сегодня могу сказать, что коснется, конечно, всех домов и частного сектора, и МКД, кроме социально значимых объектов. Украина экспертлері қайдеткенне көре бұл вазиетті ешғалжелер озлері қабатлы суынан тұтымлы қоллануы режиміні тайықы бен 14 сенетсі кірсетмек керек еді дейлер. Крым уже сегодня находится в состоянии гораздо более худшем, чем он находился в период до момента, когда в Крым пришла Днепровская вода. Уже Крым сегодня имеет факты пересыхания рек, оглавления водохранилищ. Исходя из этого, они просто уже догоняют негативно сложившуюся ситуацию, ну и по сути вернули Крым в состояние вот этих там условно 50-х, 60-х, начало 70-х годов 20 века, когда Крым прекрасно знал, что такое жить в режиме графика подачи. Ишғалжылер ярмаданы азат етмегенше Қырымға Днепр суы берілмейжек. Бұны Украина президентінің Қырымдаки даими темсілжесі Антон Кариневич білдірді. О Қырымға сув берілі башланмасы көзде тұтыла деген малюматны рет етті. Ніхто ні про яке відновлення водопостачання не говорить. Вода з каналу піде в Крим тільки після деокупації. Жодної води до деокупації. Заплановане засідання Комітету Верховної Ради не пов'язане з питанням водопостачання, а має на меті ознайомлення з ситуацією біля адмінмежі з тимчасово окупованою Автономною Республікою Крим. Украин фали Олег Приходько апрельдің 10-на қадар СИЗОда қалажақ. Ишғалжелер махкеме соңа сыңырлану фусылыны деңіштірместен девам еттірді. Санки дерсін мабус ивапсіне чықарылса, о қача біле яда шаатларға басқа етежек екен. Илксефер махкеме туплашуына фалының яқынларына қойдылар. Олег Приходько кечкен сені октябрінің 9-ында тұтылды. Оны Санки дерсін сақ шер мемориетіні патлатмаға істегенінде қабатлайлар. Еві ве гаражында кечірілген тинтуф нәтижесінде силя ве патла фалетлеріні тапқан еділер. Приходько озы қайдеткенне көре, бұны ФСБ қадемлері озлері кетіріп ташлаған. Следствие обосновывало свое ходатайство тем, что Олег Аркадьевич может продолжить заниматься преступной деятельностью, наряду с тем, что на данный момент процессуальный статус Олега Аркадьевича обвиняемый, и судебного акта, который вступил в законную силу и подтверждал бы причастность Олега Аркадьевича к инкриминируемым преступлениям,
а на данный момент нет. Мы полагаем, в ближайшее время следствие по данному делу уже закончится. Мы так планируем и полагаем, что в ближайшее время нас начнут ознакомливать с материалами дела, и уже подготовка начнется к передаче данного дела в суд по существу. Держится, крепится, ну, переживает и за остальных заключенных, и передает, за нас переживает очень, потому что на него очень давят с семьей. Свиданий нет, видеться мы не видимся, передачи периодически постоянно носим, лекарства передаем, потому что без лекарств состояние здоровья у него усугубится. Моральное состояние, конечно, у него, по-видимому, обрабатывают его понемножку, потому что были такие, что он очень боится за нас, боится, что нас тоже посадят. Значит ему говорят это. Mahkemeden son advokat Назим Шейхмамбетов айтқанына көре таққачы даваға да яңы материаллар қошқан. Санки Дерсін Приходько Львовта Русия консуллығының бинасыны патлатмаға планыштыра екен. Шымды бұл материалларны адвокатлар ұғырене. Сабық милиция қадемі бүгін Құрман группасы давасы бойынша махкемеде адвокатларының суаллеріне жауап берді. Ишғалден сон русларға қызмет еті башлаған ұқық қорыжы Ескендер Абдулганиев, Арсен Абхаиров и Рустем Эмирусиновның давасында қабатлайжы тарафындан шаат сыфатында иштирак етті. Сиваевский мабуслерінің терроризмде қабатлы олғаны тазықлайжақ ешбір шей айтып оламады. Аксине оның танықлығы қабатлавлар біревінің занында құрылғанını ифаде етті. Бір сааттан зияде махкемеде мабуслерінің лақырдысынен бағлы сес язысыны діңлегенлер. Ләкин ислам бойынша балалар тербиелевінден ғайры ешбір шей ешітмейіп махкеме топлашуыны башқа күнге қалдырғанлар. Никаких конкретных показаний против наших подзащитных не давал, не мог вспомнить ни их лица, не мог вспомнить имена, ни состав семьи, либо какие-либо данные. Когда мы начинали задавать вопросы более подробно, он не мог ответить, в чем заключалась экстремистская или террористическая деятельность наших подзащитных. Тайган Сафари паркынан сайба Олег Зубков ачлық илан етті. Шымду Ахмеджетнің сизосында тұтылаве ең аз да 2 аянда бұлына біле. 2018 сенесі язда оның паркында Русияның Кировск вилетінден келген қадын яраланған еді. Бір арслан қадын фоторесім япажақ олғаны вақыт оның қолына түшледі. Зубков есе қадын сарғуш олып арсланны ачуландырған дей. Шымды еш адамы 6 елға қадар апске алына біле. Чехия Қырымның ишғалына танымады ве танымайжақ. Бұны Чехия тышышлер назиры Томаш Петришеч айтты. Украина зенадашы Вадим Пристайка или Курушкені вақыт сеслендірді. Украина тышышлер назирынан Чехияда иш зяреті да девам еті. Журналистерге о эсірлерінен Невбетеки Деңішов Насыр Олткерлежегі аққанда тариф етті. Тапслятлыжа Левхамызда сейретініз. Чехия тышышлер назерлігі бинасында чоқ ел кечкен сон не ает Украин байрағы көтерілді. Прагага ресми зияреділі Украина тышышлер назиры Вадим Пристайка келді. Ерлі баш назир Андрей Бабиш еле ось күрішівіне Пристайка әкі тарафлама сияси диалогның яныдан башлатувы деп адландырды. Ос чех зенаддашы еле Вадим Пристайка бірінші Украин чех формуны açты. Бұ мейданчықта иш бірлік ве гибрид тілікелерге қаршылық көстермекнің йолларына қадыралар. Останній візит прем'єр-міністра Чехії в Україну, що відбувся кілька місяців тому, був першим за останні 11 років. Це і дає поживу для обговорення спільних питань. Корышувның нәтижелеріні айдынлатмақ üçün назирлер матбуат вастылары үгіне чықты. Чехия тышышлер назиры мемлекет Қырымның ишғалны ичбір вақыт танымай жағыны да бір кере хатырлатты. Про Крим ми ніколи не забуваємо. Чеська республіка ніколи не визнавала анексії Криму і не збирається цього робити. Це є наша тверда позиція в ЄС, і ми вважаємо, що санкції проти Росії можуть бути скасовані лише у випадку, якщо вона змінить свою поведінку. Эсерлернен не в биттеки денешувны не вақыт беклемекны веджедвеллерге қач Қырым татар керсетілежігі ақында АТР телеканалының суаліне Вадим Пристайка бойле жауап берді.
Зараз готуємо черговий обмін. Ми все ще віримо в можливість найближчим часом завершити обмін всіх на всіх. А це буде дуже великий масовий обмін, в якому, ми сподіваємося, знайдеться місце переважній більшості кримських татар, які були останнім часом, в останніх хвилях не так багато нам вдалося отримати цих людей. Вадим Пристайканын зияраты девамында тарафлар архивы шысасында ишбырлик боюнча мукавеленын тизмесных илан этти. Чехия тышешлер назирлигинде эминлер бу Украина ve Чехияда советлер режимы террорчылыгынын яны фактларыны ачачак. Татьяна Комарова, Дмитро Суспильный, Прагадан, Заман, АТР. Қар тобында қалғанлар ең аз 28 кіші Түркиянын Бахчисарай бөлгесінде елек олды. Анда трассаға бұры-бір артындан 2 чық түшті. Құрбанларының эксериеті құртарыжылар. Олар қар тобында қалған инсанларыны чықармаға тырышқаны вақыт, оларыны да чық қаплады. Тәпсілатлыжа левқамызда. Türkiye'deki Бахчисарайның әр тарафында yüksek dağlar, yerli sakinler için karlı kış beklenilgen, ama sonki bir kaç gün kar toxtamayıp yağa, geç akşam dağ tüpelerinden çiğ koptu. Düşken kar araba yolunu blok etti, kar koruyucu maşinanı ve mikroavtobusunu kapladı. İnsanlarını bütün gece ve sabah kurtarmağa tırışaydılar, bir kaç kişi sağ kaldı. Мене дістали з-під лавини десь через 25 хвилин після того, як все сталося. Мікроавтобус просто знесло. У ньому було десь десяток людей, зокрема 2 дітей. Автобусның 5 yolcusu элек oldu. 2 insan belgisiz gayip olgаны кебі сайла. Kurtarıcılarını kar tubundan çıkarmağa tırışkanları vaqtda vaziyet daha da finallaştı. Öyle vaqtında dağlardan da bir çık tuşup kelgen kurtarıcılarını da tuzağa aldı. Kurtarıcı kar obalarından ozu çıkıp oldu. Onlar şimdi hastahanede buluna. 2 tane de makine aldı, 3-4 tane de askeri aracı aldı. Şimdilik 38 adam ilak olğanı belli, ama bu rakam sonki değil. Karastında daha çok insan kala. Onların sayısını hukuk koruyucular açıklamay, felaket yerlerine 300 kurtarıcı verbi yollanılgan. Yerli hakimiyet epsi hayıp olğanlar tapılmaganca kıdırıcı operasyonu toxtatmamağa işandıra. Ama şimdi bozulgan hava planlarını boza. Bахчисарай rayonunda kene kar yağdı, bundan gari küçlü yel koptu. Büyük ihtimalle dağlardan da bir çık düşebilir. Anna Makarenko, Zaman, ATR. Қырымда ең чоқ репрессияларға Қырым татар журналистлері оғырай. Бұл ақта Freedom House халқара қоршылайжы тешкілаты сабат бере. Оларынан малыматына көре, ишғал етілген ярмадада 10 журналист тапсте болуна. Эсасен бұл ишғалжылерінің қанунсыз әрекетлеріні көстерген блогер ве жемат журналистлері. Айры жасөз Сервер Мустафаев, Нариман Мемедиминов ве Қырым бірдемлігі әрекетінің башқа іштиракчылері ақында кете. Медіа в Криму залишаються жорстко обмеженими, а професійні та громадянські журналісти зіштовхуються з репресіями через свою роботу. Кримсько-татарські журналісти, зокрема, піддаються особливо суворим покаранням. Їхні вироки, як і у Семени, мають бути переглянуті. Важливо, щоб Сполучені Штати, Європейський Союз і міжнародна спільнота наполягали на справедливому і ретельному розслідуванні таких випадків. Қырым татар матбуат васталары рас келген проблемалар аққанда Меджлис етекчілері Реджеп Тайып Эрдоған әле көрішкені вақыт қапалы көрішівде де музакер етті. Оны Меджлис рейсі Рифат Чубаров білдірді. Оның сөздеріне көре Украина қытасында чалышқан қырымлы журналистлер шымды ишғал етілген Қырымға барып оламай ве ярдымға мұқтач. Мы назвали 2 кримсько-татарських ресурси АТР і КХА. І що їхня діяльність, вона настільки така глибоко антиросійська, як до країни-агресору, що треба думати про те, як допомогти журналістам цих ЗМІ.
Дүнияда бірінші Қырым-Татар радиосы 15 жыллық юбилейні қайдеті. Мейдан 2005 сенесі февралінің 5-інде бірінші кере яйынға шыққан еді. Қырымның бір чоқ көшелерінде ватандашларымыз Қырым-Татар тілі ве музыкасыны діңле башлады. Бөле шекілде Қырым-Татар халқының медениеті жадыланмасына адымлар атылды. Қырым-татарларынан сесі яңғырағаны işgalciler бегенмеді. 2015 сенесі işgalciler Мейдан ве АТР телеканалына лицензия бермеген сон, олар Киевден яйынға шықмаға мejbur oldu. На радио Майдан новости выходят каждый час на 2 языках, и мы освещаем проблемы крымских татар и все события, которые происходят на полуострове. Для нас очень важно, чтобы нас слышали и услышали. Для крымских татар, я думаю, это маленькая победа, потому что в Киеве очень много переселенцев, которые интересуются проблемами. Радио Майдан говорит правду, и мы не боимся освещать все события, которые происходят на полуострове. Бұда қада нетеже программасы сонына етепіңізге қайырлы ақшамлар тілейім. АТР-ден есе айрылмаңыз көрішкенже. Мен қаялар көксінде, қара қышта, язда, қарлар түбінде, бұрчақ яғғанда, яшын яшынлағанда, уылдап боранлар сызғырғанда, оскен қая япрағы кебе, даянырым. Йоқусыз, пиясыз осерім. Керек олса, атешлерде янар. Башымны егімен күрсеге. Ақсызлықтан күсерім. Барсын кімерде аяқ астында таптасынлар дұшманлар. Мен кенеде қол көтерме. Даянырым. Қая япрағы кебе, қаяға таянырым. Вақты келір. Таш қаяларыны тешерім, эшерім, чатырларға көтерілерім, андан эшіттірсіз менің сесім. Він завжди дарує радість і надію. Він не знає, що таке втом. Він завжди працює без перерви. Він завжди черпав сили на своїй рідній землі в Криму. Але зараз йому дуже боляче. Окупація Криму поранила його, але не вбила. Зараз він залишився на самоті, без рідної землі і тримається з останніх сил. Але бореться. Бореться за Крим, за Україну, за наше майбутнє. Поддержи АТР. Откажись от 2 чашек кофе в месяц и пожертвуй эти деньги ему. Для нас это мелочь, но если так сделает каждый... Це дасть можливість кримськотатарському телебаченню жити і говорити про проблеми Криму. Підтримай.
Хавеса. Merhaba, assalamu alaikum saygılı ATR телеканалының телесердюлері. Бүгін программасының сереті сынысады тұзле сызлері чын ақшам мен Гүлсім Халилова чалшам ве, демек бұл бөліңгімізде біз Қырым ве Қырым етрафында өзберген сонке ве ең актуаль хаберлеріні музакире етежекміз. Студиямыздың мұсафыры Қырым Татар Милли Межлис азасы Гайна ханым Юксель. Селям алейкум. Алейкум селям. Гайна ханым, келіңіз кележек хаберінен башлайық ве девам етейік субъетімізні. Қырым Татар халқының лидері Мустафа Джемилевнің тариф еткеніне Корея Реджеп Тайып Эрдоган Түркия президентінен корышуы вақытында Қырым мәселесіні де музакире еткенлер. Келіңіз діңдейік. Ми говорили про створення нового формату для обговорення теми Криму. Ердоган визнав, що перш ніж вирішити, яку з обговорюваних схем вибрати, потрібно узгодити це із західними партнерами. Може, переговори щодо Криму будуть вестися в Стамбулі, а може десь в Європі, скажімо, в Брюсселі, щоб привернути більше уваги. Ми будемо працювати над цим. Ердоган зі своєї сторони, ми зі своєї. При цьому ми сказали, що своїми близькими союзниками вважаємо країни Балтії, Польщу. Ердоган, в свою чергу, сказав, що у всіх них алергія на Росію, і вони навряд чи захочуть встановлювати з нею якісь контакти. İşte böyle айтқан Mustafa Hacimilov aslında Gayna Hanım umumen alғанда, sonra tavsiyalarga geçermiz de Recep Tayyip Erdogan'ın mında kelgeni ve ziyaretinin memnunsiz mı? Мен білесем, әркез бұл сеферке зияретіні бая бөлі яқшы корды, яқшы дегерлендірді ве қимет кесті. Чүнки Қырым татарлары үшін пек мұйым ве позитив месажлар верілді. Беренде невбетті Қырымны аслы Түркия, Русия топрағы оларақ танымаджак. Икенде Украинанен ишбірлігіні юкселте ве базы аннашмаларыны имзалады. Üçüncü Қырым татар меселесінде ярдымжы олмаға тырыша. Дортунжу гені Украинаға, Украина аскерлеріне ярдымжы олacak. Ве бұл іш черчевесінде bu iş çerçevesinde değil, men айтмаға isteyim ekonomik yardımмен bağlı Kırım Tatar meselelerine de bakmağa böyle söz beri Türkiye'ye. Onun için bu ziyarette baya böyle güzel mesajlar alındı. Endi onlarını yerine getirmek gerek ve gerçekleştirmek gerek. Malum olğanı ki Mustafa'ga demek Ahtemçi Göz, Rifat Çubarov ve Rustem Umerov dorta koruşken Recep Tayyip Erdogan. Ya sonra sizlerge malumatlar verildi mi? Yani belki sizde de tavsiyatlı malumatlar var da ne laf etildi, ne teminlendi, yani Erdogan'da ne айтқан? Bu ziyaretten son bizim ayrı konuşmamız olmadı çünkü şimdi meclis azaları herkes uzun işlerinden uğraşmaya tırışa ve növbetteki hafta bazı toplantılar gerçekleşecek. Onun için ayrıca bu mesele için konuşmadık ama umumi malumat tabii ki var ve bu sefer ziyaretke dediğiniz gibi 4 kişi gitti. Daha evvelki kelgende Erdogan kelgende bet böyle da geniş to gereknen konuşaydı. O zaman hem meclis azaları hem aktivistler katılmaya imkan koydular. Bu sefer 4 kişi koruldu ve ama umumi айтқан gibi baya böyle
яхшы позитив şeyler айтылды. Zaten Recep Tayyip Erdogan Türkiye'nin Cumhurbaşkanı bizlerge her vakit bana destek etkenini, Kırım işgalini hiçbir vakit kabul etmegenini vesaire bunların hepsini her daim aytaydı. Ve destekini bildireydi, demokratsızlığını bildireydi. Fakat bunların arkasından bir hareketlerinin olacağına kene bu seferde işanmak gerek mi sizce? Şimdi mında muhim olgan şey, yani Türkiye'nin pozisiyası asla ve asla o degenine göre Türkiye Kırım'ı Rusya toprağı olarak tanımayacak. Fakat ondan son gerçek işlerine bakmak gerek. İşanmak gerek. Kırım Tatarların yanında o kadar çok arkadaş ve dost yok ve bizge kol uzatkan ve bizden beraber bu yolga çıkan insanlarga işanmak gerek mutlaka. Çünkü bir taraftan biz görüyoruz Recep Tayyip Erdogan mında kele destekini bildiriyor ve ilahri. Fakat diğer taraftan işgal edilen Kırım'da kanunsuzca kurulgan cami kuruluşuna Türkiye'den ressamcılar ve mütehassıslar gelip anda cami duvarlarında resimler yapacak eken. Bu çifte böyle standart değil mi sizce? Bu meselede bence hem Ukrayna Dışişleri Bakanlığı, Dış İlişkiler Nazirliği ve diğer buniler çalışmalılar. Yani bence yaxşı bir şekilde anlatılsa gerekli şeyler yapılacak. Bu bir. İkinci, siz hiçbir zaman Türkiye'nin uzun vaziyetini unutmanız. Bu ülke savaş içinde olan bir ülkedir. Eğer biz düşünüyoruz Türkiye'de her şey dört dörtlük ve asla problem yok, bunu pek yanlış görüyoruz. Çünkü Türkiye'nin etrafında Türkiye karşı hareket etken bir sürü güçler var ve Rusya bu güçlerin arasındadır. Yani şimdi ilişkiler yine bozuldu bilgenimiz göre. Çünkü birkaç gün evvel bilesiniz Türk askerler Rusya güçleri tarafından vuruldu ve 6 şehit oldu. Rusya tabii ki bunu kabul etmiyor ama Türkiye bunun delillerini veriyor ve ispatlay. Onun için böyle her şey kara beyaz değil. Biz elbette tek bizim tarafımızga her şey olsun diye istiyoruz ama Türkiye'nin içindeki vaziyetini asla ve asla unutmamak gerek ve Türkiye'nin etrafındaki oyunlarını göz önünde tutmak gerek. Ve Rusya bu ilişkilerde, bu münasebetlerde oyunculardan birisidir. Anladım. Ya şimdi bir ilanlarımı geçeyim de sonra devam edemiz. Saygılı dostlar, ekranlarınızda rejissörlarıma telefon numarasını göstereyim. Şimdi Viber var ve Skype'ni görüyorsunuz. Eğer siz meraklandırgan bir sualleriniz meydanga gelse, onlarını canlı yayında bizlerge telefon açıp seslendirmege imkanınız var. Buyurunuz, bu sizin meydançığınız. ATR siz için çalışır. Onun için meraklangan suallerinizni telefon açıp seslendiriniz. Gayna Hanım umut tem onlarga cevap verir. Ya Gayna Hanım, ben de şunu soracak edim. Elbette ki hareketler hakkında söz yürütkenimiz vakit destek işgalini kabul etmemek bu çok mühim ve bunun için ayrı teşekkürler tabii ki. Fakat eğer ki hareketlerge geçsek, aklınızda mı bu cami meselesi kaldı, sonra bu binalar, evler, kuruluş meseleleri ne yazık ki kaldı. Çünkü Türkiye'ne baksak şüphesiz anda da problemleri var. Lakin mesela özlerinin problemlerini çizginleri vakti olsun. Ahıska Türklerini ve ilahi onlarga ev kuruluşlarda birçok şeylerin teminleyler ev kuruluşlarının. Fakat bizge kelgende bu mesele sadece vadelerde kala. Bu şimdi projeler, bu ev işleri bir çizile mi ya da öyle de kalıp ketecek? Birinci növbette Ahıska Türkleri Türkiye uzun topraklarında evlerini kurdu. Onu unutmanız. Ahıska Türklerini Türkiye vatandaşları olarak kabul etti. Onlara vatandaşlık verdi. Ve şimdi yanlış hatırlamasam o birkaç sene evvel bundan savaş bölgelerden yüzlerce Korantalarını Erzurum şehrine yerleştirdi. Yok bizge de kardeş millet değillerdi onun için. Yani Kırım Tatar meselesine gelgende tek Türkiye değil, Ukrayna hükümetine de bakınız. Tekrar Ukrayna hükümeti de tezleştirsin bu işlerini. Ona da geçermiz şüphesiz Toprak meselesi, izinler meselesi, gerekli kağıtlar meselesi. Yani tek onlardan
Украинадан отырып беклеме. Yok şüphesiz Ukrayna'da geçecekmiz zaten müzakere edecekmiz. Yani onun için ama şimdi eğer söz verildiyse yani bu kadar yüksek seviyede herkesin gözünün önünde yani eğer Cumhurbaşkanı konuşuğunda men bilesem bu yapılır. Ne zaman yapılır? Elbette hepimiz pek tez vakitte yapılsın dep isteyimiz. Fakat bunda birçok faktörler var. Men de sizin gibi hemen yapılsın, hemen kuruluşa başlansın dep isteyim. Fakat görüyorsunuz biz öz içimizde de bazı şeylerini sonki noktaya getirip bulamıyoruz. Mesela bu sonki açıklamalar evler Kherson bölgesinde kurulacak. Benimcesine çok yanlış bir karar eğer alınsa ve yine de ben bilesem son nokta koyulmadı ama eğer anda baksalar tek o bölgeye odaklansalar bu yanlış bir şey. Bu Erdoğan'ın aytkanı 500 ev hakkında aytası şimdi? Evet. Kuruluş hakkında bu evler hakkında 500 ev ya da 500 kuranta için evler tek Kherson bölgesinde kurulsa yanlış olacak. Fakat bunda bizim tarafından biraz inisiyatif olsa, bizim tarafından derken hem Kırım Tatar temsilciler tarafından hem Ukrayna hükümeti tarafından bu işler daha tez yapılır dep düşünüyorum. Geliniz böyle mühim da diğer meselelerge geçeyik. Yukarı şurada, Ukrayna yukarı şurasında Kırım suali boyunca parlament dinlevleri olacak eken bu hafta işgal etilgen Kırım'da Ukrayna prezidentinin daimi temsilciliginde bildirdiler. Keliniz dinleyik. 18 березня цього року у Верховній Раді України відбудуться парламентські слухання «Стратегія деокупації та реінтеграції в Україну тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополь». Метою цих парламентських слухань є обговорення і формування цілісного бачення, принципів і підходів до основ державної політики щодо деокупації та реінтеграції тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. На слухання передбачається заслухати інформацію уряду країни, Ради національної безпеки і оборони, постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим, профільного міністерства, пропозиції державних органів, органів місцевого самоврядування та громадських організацій щодо цього питання. Sonki kere siz meni doğrultursunuz, yanlış aytsam, sonki kere men yanlışmasam 2016 senesinde olgan edi, dinlevler. Şimdi akıllarına keldi mi? Kene dinlevler yapmak gerek olganı ya da ne beklediler ve bu dinlevlerden ne olacak bizge? Ne olacak bizge? Hiç olmasaydı da yaxşı mı olurdu? Yani hiç laf edilmeseydi, bu göz önüne alınmasaydı, kimse laf etmeseydi da yaxşı olur muydu? Ne getirecek bizge? Bu sualge daha konkret şekilde aytmak için yani bu cetvelini göz önünde tutmak gerek. Mana şimdi devlet tarafından tayin olgan bu işlerge bakan insanlar var. Onlar bazı yönüşlerde hareket gösteriyorlar. Geliniz onların işlerine bakıp sorayık ne vakit olacak, ne vakit yapılacak. Çünkü afsuski mında öyle bir mesele var görgenimi görüyor. Çünkü biz Ukrayna Cumhurbaşkanı Kırım temsilciliğinden konuştuk ve anda öyle bir şey aytıldı ki biz onların tarafından biz bu işi yeni başlayımız, sıfırdan başlayımız. Pek böyle benim için meraklı bir şey sıfırdan nasıl başlansın ki 5 yıl içerisinde bu kadar iş yapıldı Kırım için. Yani şimdiki yeni gelgen takım, yeni gelgen komanda niçin sıfırdan bunu başlay? Yani bundan evvel yapılganlarını çöplükte bırakıp şimdi yanıdan mı başlayacaklar? Çöplükte bırakıp men demem ama en azından preemственность yani bu işinin alıp varılması devamı degen bir şey var. Onun için men bilesem bunda biz hem Kırım Tatar halkı olarak hem Kırım Tatar halkını temsil etken insanları olarak da sıkı onlarla çalışabiliriz. Kesinlikle bu görüşmelerin, bu düşüncelerin faydalı görüyorum fakat konkret bir şekilde işler yapılsın diye bunlar hepimiz bize bağlı. Biz şimdi afsuski Kırım meselesini tekrar artqa koyulganını göremiz. Onun için bu tür görüşmeler ve Kırım meselesinin canlanışı
муимдыр. Демек, бұл Кориневичтің айтқанына көре бұл парламент деңгейлерінде Қырым қайтарылуы бойынша стратегия музакере етілежек екен ве менің анлағаныма көре кечкен сенеде олғаны ки бұл сенеде шубесіз первасыз олмағанлар давет етілежек ве умут етем Қырым татар халқының темсілі органында давет етілер ве чықышта бұлыныр. Бұна азырланмалымыз мұшымды не теклиф етмек мүмкін олacak? Elbette biz давет қатылacakмыз деп тушнеміз. Bütün Kırım meselesinden bağlı insanlar anda olacakmız деп тушнеміз. Ve strategiyаны biz sabırsızlıkla bekleyimiz. Strategiya degen bir dokument endi 6. sene boyunca laf etili. Daha evvel bizge aytaydı var ama gizli. Endi yapıldı, endi takdim edilecek деп iştemiz. Ve bu dokument boyunca herkes uzun fikrini aytacak. Fakat onu laf etmek için da stratejiyasını özünü көрмек lazım. Ondan evvel. Yani bu toplantılar, bu görüşmeler birkaç hafta evvel dokument alınır, herkesin tarafından okunur, kıymet kesilir, herkes uzun teklifleri verir. Böyle bir şekilde yapılır. Konseptual şekilde nasıl strateji sizince ve sizni memnun eder? Memnun eteredi meni Kırım kaytığı. Yani evge kaytsam bu beni pek memnun eteredi. Hepimiz anlayımız şimdiki vaziyette iki yol var. Biz onu endi çoktan aytamız yıllar boyunca. Bir askeri yol, bir diplomatik yol. Strategiya, men bilesem şimdiki yapılgan strategiya. O böyle siyasi, diplomatik yolnen bağlı olacak ve anda gerekli adımlar da detaylı, da tafsilatlı bir şekilde bizge verilecek. Fakat bilesizmi, böyle bir dokument gerek ve hepimiz onun etrafında hem müzakere etmelimiz, hem laf etmelimiz. Men elbette anlayayım, bu kadar vakit boyunca, bu kadar seneler boyunca gerekli bizim beklediğimiz bazı adımlar atılmadı, yapılmadı ve insanlar tarafından bu bazı böyle pasif, böyle nasıl aytayım sizge pessimistik şeylerge uğrata bizge, настроенияларга, böyle düşüncelerge uğrata bizge. Fakat iç yapmasak, iç laf etmesek asla doğru olmaz. Onun için bu tür toplaşılar, dokumentler, gerekli adımlar yapılmalıdır. Mına eğer ki baksak Ordlo meselesine, Ordlo etrafında birçok meydanlar var, meydançıklar var, olsun Minsk, olsun Normand formatı, demek anda bu meseleni laf eteler, reintegrasiya, deokupasiya, bu gibi teritoriyalarının kaytarıf, nasıl etuf gibi birçok meseleler yürü. Fakat bu meydançıkların arasında ne içindir Kırım müzakere etilmey. Sizin düşüncenize göre ki 6 yıl geçti, vatandaşlarımız da Kırım'da, anda Rusya'da toxtamay, özlerinin işlerini yapa, bir taraftan represiyaları yapıp, diğer taraftan işte koz boyalaf için yollarını kurmağa devam etti. Sizin düşüncenize göre halk sınmasın, boysunmasın, böyle biraz umutu olsun, kaytacağıma kene işansın ve işanmağa devam etsin deyip ne yapmalı şimdi hakimiyet? Yani tek şimdi de gelir zaman daha evvel ve şimdi ve sonra Kırım boyunca gerekli işler yapılmalıdır. Birinci növbette bu siyasi adımlar. Siyasi adımlar onlar çoktan aytıldı. Anayasa için değişmesi Ukrayna'nın içinde. Ondan sonra gerekli iki tane pek gerekli kanun var. Yerli halklar, kökenli halklar için ve Kırım Tatar halkının statüsü için bu siyasi tarafından. İkinci Kırım'ın böyle Ukrayna'nın politikanın içine körsetilmesi. Üçüncü gerekli sosyal adımlar. Onların içinde informasyon işi andaki vatandaşlarının bağladığı. Ben bilesem ben bunu defalarca mında ayttım. Siz de sordunuz. Gelgen başka adamlar da bunu ayttı. Bilesiniz mi? Yani bu tür şeyler aslında bu pozitsiya Kırım'ın çetki atılması o çoktan Ukrayna tarafından yapılgan bir hatadır. Ama çünkü sizin bu sayganlarınız yapılmalı. Sizin bu sayganlarınız yapılmalı. Ya yapılması için bir şey de yapmak gerekti.
yapılması gerek. Yani bunu Gülsüm Hanım, bunu gerekli şeylerini hükümete sorulacak. Yani hükümet bizge cevapkar olacak bu mesele boyunca. Çünkü onlar halk tarafından seçildi ve onlardan bazı beklentiler ve tek beklentiler değil, onların vazifeleri, görevleri var ve onun için onlar bunu yapacaklar. Kırım'ı böyle çetkiye atmaktan bazı ve diğer meselelerine bakmak Kırım olmadan asla ve asla hatadır. Bunu Kırım Tatar Milli Meclisi olsun, Kırım Tatar liderleri, aktivistler, Kırım'dan çıkan insanlar her bir yerde, her bir meydançıklarda, her bir imkanlarda aytalar ve çiziyorlar. Asla ve asla ayırmamak gerek. Bu işgal altında olan topraklar, onlar asla parçalanmaz ve eğer Donbas meselesi konuşulur, Kırım'da olmalıdır. Ben bilesem 6 sene boyunca biz bunu aytamız. Eğer hükümet bunu yapmay, demek ki hükümetke sorulacak. Neden böyle pozisyada durasınız ve neden böyle vaziyetke razı olasınız? Siz doğru aytasınız. Ben %100 sizge koşulam. Hakikaten de hükümetten sormağa gerek ki zaten biz hükümetten sorayız. Çünkü onlarını seçti millet, onlarga rey berdi. Fakat Kırım'da yaşayan vatandaşlarımız 13 senesi sizni seçti. Yani temsili organ olarak, Milli Meclis azası olarak ve onun için mesuliyet de bir cihetten sizde var. Kimse o'zun mesuliyetinden kaçmay Gülsüm Hanım. Kimse o'zun vazifelerini toxtatmadı. İşgal başladı, evden atıldık, terk ettik vatanı. Kimse o'zun mesuliyetinden kaçmay. Ben defalarca onu ayttım. Bir gün kurultay olacak, yine toplanacakmız. Allah izin verse ana vatanda ve herkes o'zun işlerinden sorumlu olacak ve hesabatını yerine getirecek. Onun için Kırım Tatar Milli Meclisi o'zun imkanlarına göre, o'zun elinde olan aletlerge göre, o'zun çevredeki güçlerge göre gerekli şeylerini ata. Belki yetersiz. Çünkü neden? Biz konkret netice elinde görmemiz. Ama inanınız ki bizim tarafından gerekli malumatlar, gerekli düşünceler, böyle pozisyonlar her bir yerde bildirilir. Ve şunu anlamalısınız. Mesela şimdi Kırım Tatar Milli Meclisi Kenne'de ben bilesem böyle bir şekilde ki 2014 senesindeki işlerge kayta. Çünkü şimdi yönelişlerden birisi çet memleketlerden gelgen temsilcilerden gerek olsa, elçilik gerek olsa uzmanlar onlarla konuşmak, Kırım hakkında gerekli malumatlarını vermek ve Kırım etrafında gerekli inisiyativalarını yerine getirmek. Mana Kırım meselesi etrafında bazı bir işler ve teşebbüsler belki de olacak deyip düşünüyorum. Çünkü Nazirler Şurası işgal edilen teritoriyalar sualleri boyunca nazirlik tüzeceğine karar algan. Bu hafta demek prezident ofisinde baş nazir Gançıruk aytkan nasıl olacak ve bu nazirliknin nasıl maksatları olacak? Keliniz dinleyin. Це дасть нам можливість набагато ефективніше працювати над питаннями реінтеграції Донбасу та питаннями роботи з людьми, які залишились на окупованих територіях або переїхали на підконтрольну територію і є тимчасово переміщеними особами. Milli Meclis Reisi Rifat Ağaçubarov o'zining Facebook sayfasında Gançırık'ın aytkan sözlerinin bazı yerlerine, işgalмен bağlı bazı yerlerine dikkatini celp etken dinleyimiz. І ні в кого серед учасників наради в Офісі Президента не з'явилось питання «А де тут Крим?». Звичайно, хтось може зауважити, що, мовляв, створюється міністерство по окупованих територіях, і це визначення вбирає в себе і Крим. Але невже в нашій країні ще комусь не зрозуміло, що там, де йдеться про інтеграцію Донбасу, там обов'язково має говоритись і про відновлення суверенітету України над Кримом, особливо в словах і вчинках державних службовців?
Ақиқат енді Донбасс бойынша назирлік деп айтса еді. Не үшін сізінше кенеде ұнытты ма сәдеже Қырымна айтмаға, яда бұл мақсус бойле бір ибарені қоланды? Мен бұл хаберні ақшам үсті көрдім. Гончарук тарафындан келген хабері, Рифат аған Фейсбукта пайлашқан düşüncelerini. Мен белесем бұл ені көрілған, асында ені дегіл. Асында топрақ, işgal altında olған topraklar için nazirlik kuruldu ve uzun faaliyetini gösteriydi. Ben belesem bu yeni eski iş devam edecek ve bu iş içerisinde, iş çerçevesinde Kırım mutlaka olacak. Neden aytmadı bilmeyeyim. O Goncharuk'a sorulacak. Fakat işgal altında olan topraklardan bahsedilgende ya da bu mesele boyunca laf edilgende mutlaka Donbas, Lugansk bölgeleri ve Kırım düşünülü. Ve yeni eğer nazirlikte Kırım olmasa bu nazirlik demek ki yarım çalışacak ve esas meseleye bakmayacak. Ben belesem mutlaka olacak ve anda Kırım'a bağışlanған, Kırım'dan bağlı olan böyle bölümler ve daireler ve uzmanlar olacaktır. Kırım'dan bağlı olsa anda Kırım Tatarlar da olmalı değil mi? Mutlaka Kırım temsilcileri, aslı halkın temsilcileri, Kırım Tatarlar olmalıdır. Biz da bu nazirlik boyunca bir şey görmedik. Bu proyektini, düşüncelerini nasıl bir şekilde, ben şahsen özümden bahsettim, nasıl bir şekilde onu koruyorlar, kimini koruyorlar, nasıl bir şekilde olacak. Ama Kırım olsa, Kırım Tatarlar olmadan olmaz. Ben bilesiniz mi, bu sonki vakitlarda çeşitli toplantılara katılam, Kırım'ını sorarlar, Kırım Tatar meselelerini sorarlar, aytılan böyle işler yapılar, son değiller. Bu meseleler olğanda niçin Kırım Tatarlar yok? Nasıl Kırım meselesi Kırım Tatarlar olmadan bakılır? Onun için bu mümkün değil. Kırım meselesini Kırım Tatar temsilcileri ya da Kırım Tatar uzmanları olmadan alıp varmak. Ve bu nazirlik meselesini bitirirken de bunu sormağa isteyeyim. Siz sport ve yaşlar ve sport nazirliği yanında çalışkan ediniz keçken hükümet vaktinde. Şimdi de bu nazirlik gayradan tıklene bir teklifler geldi mi sizge? Laf etildi, bu mesele laf etildi. Anda şimdi birçok böyle büyük projeler var. Onların arasında... Kimden laf etildi? Anda çalışkan insanların, uzmanların ve vazifeli insanların ama bu proses daha bitmedi. Yani konkret bir karar var mı yok mu? Ben de şimdi aytıp bolalmam. Şunu aytmağa isteyeyim. Anda bu nazirlik tarafından büyük böyle projeler alıp varıla. Mesela onlardan birisi gençlerin denişivi. Yani demek ki Ukrayna'nın 27 bölgesinden gençler birbirine katılacak, birbirini koruyacak. Böyle denişifler yapılacak. Bu bayağı büyük projekt. 500 milyon grivnalık bir projekttir. Ve bunun içinde Kırım da var ve asret Kırım ve Donetsk, Lugansk bölgelerine yapılgan bir programa var. Çünkü anda vaziyet başka, metodika başka, çeşitli şarayetler başka vesaire. Bu yönelişlerden birisi. Ondan sonra bizim son vakitlarda gençlerimiz pek aktif oldu. Onlar bazı şeyleri yapmağa istiyorlar. Sporcularla bağlı, Kırım'da olgan kurişçilerinin bağlı vesaire. Belki de sizin bu yanı hükümetinin yanı nazirliği yanında çalışan olarak koruyabilecek misiniz? Gülsüm Hanım, ben bu şeyge söyleye nasıl sizge belki nasıl sizge cevap vereyim, belki koruyacaksınız, belki kormayacaksınız. Mühim olgan bu meseleyi yerine getirmek. Bakınız, şeyler var, bizim koreşçiler var, bizim gençler var, bazı meseleler var. Şimdi bu mega ministerstvo, bütün meseleler ona bağlandı. Informasiya, kultura, sanat, ondan sonra gençlik ve spor. Bu ministerstvo olmadan olmaz. Sosyal politikаны егер түшінеміз, анда mutlaka ve mutlaka Kırım Tatarlar olmalıdır. Çok sağ olunuz cevabınız için ve gelecek mevzuğa geçerken çünkü daha birkaç meseleni sizinle müzakere etmeye isteyimiz. Bu SUV meselesi demek Karinevich işgal etilgen Kırım'a SUV berilmeyecek dep aytты, keliniz dinleyik.
Ніхто ні про яке відновлення водопостачання не говорить. Вода з каналу піде в Крим тільки після деокупації. Жодної води до деокупації. Виїзне засідання комітету ніяк не пов'язане з питанням водопостачання, а має на меті ознайомлення з ситуацією біля адмінмежі з тимчасово окупованою Автономною Республікою Крим. Тим, хто спекулює на кожному кроці, варто нарешті почати займатися справами і перестати всюди шукати зраду. Ахмеджетте іште ишгалжи акимиет темсилчилеринин айтканына көре сув 100 күнге калган деңлейик. Ну, я начала свое оперативно-хозяйственное совещание, да, с поднятия вопроса о том, что мы находимся на пике маловодного года. И это самая острая проблема сейчас, на сегодняшний день, которая стоит, да, потому что будет введено ограничение подачи воды. А режим по поводу ограничения и подачи воды будет размещен на сайте и дополнительно проинформируем в средствах массовой информации везде. По поводу вашего вопроса, конечно, отвечу. МБУ город полностью готов к встрече зимы, которой еще не было по сей день, к осадкам, которые выпадут. Реагенты в полном количестве у нас есть, техника готова. И если нужна будет помощь, значит, нам помогут и ресурсные организации помогут, и застройщики, договоренности есть, то есть опасений нет по этому поводу. Нам главное – осадки, очень важно. Надеемся, конечно, что будет снег, будут дожди и на Божью помощь. Bu yılda zaten kış olmadı, ne bizde de olmadı, ne Kırım'da kış olmadı ve suyun problemleri böyle görüyoruz ki şimdi ciddi şekilde peyda oldu. Ukrayna bu su meselesini sizce nasıl kullanacak? Ukrayna bu konuda çok akıllı olmalıdır. Bu mesele ta 2014-15 senesinde aytılaydı. Kırım uzun resursları, su resursları yok. Kırım uzun susuz olmaz. Andaki yer altında olan sular, onlar belli bir müddet için kullanılabilir. Çünkü ondan sonra bu temiz su biter, onun yerine tuzlu su gelir ve asla ne hayvancılık, ne bahçılık için, ne insanlar için kullanılmaz. Ukrayna ben bilsem bu konuda pek böyle akıllı ve doğru stratejiyani kullanmalıdır. Ama şunu da unutmamak gerek. Sonuçta anda Kırım'da yaşayan hepsi bizim vatandaşlar. Ben demeyeyim tehdit şeklinde, ben demeyeyim şantaj şeklinde. Ama uluslararası hukukuna dayanarak bu mesele Ukrayna bakmalıdır. Çünkü hakikaten bütün meselelerden anda yaşayan insanlardan işgal etken hükümet sorumludur. Ve bu hükümet Ukrayna çıkmalıdır ve Ukrayna doğru ve akıllı bir strategiya uygulamalıdır. Гайна ханым, şimdi bizde canlı bağda bir insan var. С нами сейчас на прямой связи Андрей Сенченко, народный депутат Украины 6-7 созыва, руководитель партии «Сила права». Андрей, здравствуйте. Добрый день. Андрей, сегодня делегация Постпреда делала выездное заседание на административной границе. И, тем не менее, Кореневич сказал, что воду в Крым подавать не будут, но все равно. Как вы думаете, есть ли вероятность того, что в Крым воду подадут? Ведь с Крыма поступали сообщения, что там готовятся, якобы сжигают камыши в Северокрымском канале и так далее. Ну, они могут готовиться к чему угодно, но вода в Крым придет с уходом российских оккупантов. И никаких других вариантов не будет. Просто украинское общество, ну, знаете, как бы очень внимательно за этим смотрит после совершенно развязной, бессовестной торговли электроэнергией, которую в свое время устроил Порошенко, подачу в Крым электроэнергии с материковой части Украины. И поэтому, ну, вот такое вот обостренное внимание к этому вопросу, это хорошо и правильно, потому что сейчас у власти новая команда, там часть людей, ну, скажем, молодых таких мыслящих, прагматично, как они говорят, технократы, поэтому надо помочь им именно, чтобы общество помогло им сформировать правильную политическую позицию. Мы это сделаем, я думаю, что никакой...
Ну, потому что надо с ними беседовать. Я думаю, что после высказывания одного из депутатов есть общественная реакция, и так или иначе анализируется эта информация и реакция общества, и власть будет корректировать свою позицию. Точнее, даже ее пока не надо корректировать, потому что нет политической линии на то, чтобы подавать воду в Крым. Но ее пока просто нет по целому ряду вопросов, в том числе и по деоккупации Крыма. И задача, собственно говоря, общественных структур, тех людей из самых разных институций, которые занимались, осмысливали, готовились к этому, готовили проекты законов, которые касаются деоккупации и реинтеграции Крыма и Донбасса, ознакомить власть и с анализом, и с предложениями на эту тему. Спасибо большое. Андрей Сенченко, народный депутат Украины 6-7 созыва, был с нами на прямой связи по телефону. Гайна ханым, учинче майыскуна Қырымға бойлы юруш олacak ve bu endi ilan etilgen, bunu artık herkes bilir. Şimdi bu yönelişte nasıl işler alıp barıla, buna bir dakika kala yayınımızın yekünlenmesini ve sizge sorum, siz birinci sıralarda gideceksiniz mi? Nasıl olacak bu endi, anladınız mı? Endi bir anlayışımız var mı? Bu nasıl olacak deyip? Şimdi son günlerde ştab tizildi, kuruldu. Anda adamlar hala da kırsetildi bir kısım, hala da Şimdiki vaziyette, şimdiki durumda bir informasyon işi alıp varıla. Çünkü insanlarga bizden beraber olgan çet el memleketlerin temsilcilerini bu aksiyanın manası anlatıla. Ve anda nasıl bir şekilde olacağını, nasıl da yaxşı olsun, böyle yapayıq, şöyle yapayıq, hala da bu müzakereler devam eteli. Ben bilesem bu tarihke yakın belli bir böyle plan ya da bakış olabilir ve onu ortaya koyulacak. Fakat şimdiki vaziyette de çok böyle informasyon tarafına ağırlık verelim. Anladım. Çok sağ olunuz. Bugün yayınımıza gelip mühim meselelerini bizne müzakere ettiğiniz için Gayna Yüksel, Kırım Tatar Milli Meclis azası stüdyamızın misafiri de sevgili arkadaşlar, men ise bu bölükni yakunlamak mecburiyetindeyim. ATR telekanalından ayrılmanız ve ayrıca bizge destekiniz için büyükten büyük teşekkürlerimizi bildiremiz. Sağ olunuz. Görüşkенче. Enfes, Kırım Tatar Kavesi. Bugün rahatlık günü. Demek men vaqtni siznен keçireceğim ve istidatlı bir Kur'an'tanı ziyaret edeceğim. Men kımerde aytam, "Nuşun Elzara деген türküsünü yazmadım." Oma ayta, "Apay, men Elzara türküsünü yazmadım ama bütün türkülerini sana bağışladım." Eğer bir Kırım Tatar Kur'andasında olğanı kыбık erkekler baş Kur'andada. Onun için erkekler ne dese, kadınlar onu yapa. Çoksu meselelerde ebet akıl tanışa. Bir popülerni türküm var. Toylarda pek yırlayık. Kızını para tapsam bekim. Evet. Bizim koyda bir kız var, evlenmege kozum var. Evim yoktur, param yok, evlenmege yerim yok. Ağlar edim ben seni, evim yoktur, param yok. Para tapsam ev alsam, az barımda toy yapsam. Allah
14 год, он как-то вообще не стирается. Я многое не помню уже потом 18 года, но 14 год он как-то вот... Факты о том, что нас прослушивают за редакцией, обнаружились весной 2016 года, то есть за несколько месяцев до убийства Павла Шеремета. Вот эти все 3,5 года я жила с вопросом, кто это сделал. Мне неинтересна позиция коммуникации, и пресс-секретаря и пиарщика. Я о другом совершенно. Для меня журналистика — это какое-то служение обществу. Когда тебе в автобусе бабушки кричат там: «Да ты ребенок крымских татар, не облокачивайся на меня, ты грязный ребенок». В общем, наверное, все, что можно обидного сказать про человека другой расы, ты слышал. И про обезьяны, и про черно, вы понимаете, что. Когда тебя не существует вообще для истории целой страны, в которой ты живешь на протяжении 50 лет, это очень больно. Я не хочу, чтобы меня воспринимали как изгоя, я не хочу, чтобы меня жалели. И не жалели крымских татар в том числе. Да, это трагическая история, но это ту историю, которую сейчас только люди открывают для себя. Какая мечта у Севгиль Мусаева? Если отвечать честно. Возвращение дома. Сегодня у меня в гостях журналист, главный редактор издания «Украинская правда» Севгиль Мусаева. Доброго вечера. В эфире «Прайм» на телеканале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные для страны события и приглашаем в студию самых интересных собеседников. Сегодня я просто счастлив представить человека, с которым мы сразу перешли на «ты». И вот второй раз в жизни увиделись, и второй раз уже сразу в эфире. Это Дмитрий Оскин, артист. Спасибо большое. Мне тоже очень приятно это знакомство и то, что я никогда даже представить не мог, что я попаду в эту удивительную студию. Спасибо. Ну, понятно, что ты знаменитость, но все-таки у нас принято гостей представлять, но вдруг еще кто-то на этом шарике не знает тебя. Она смотрит и в Новой Зеландии, и в Австралии, и в Бразилии, в Суринаме. Там, во всей. Поэтому давайте посмотрим візиточку нашого гостя, потім продовжимо. Дмитро Оскін, 61 рік, конферансьє, актор, шоумен, за освітою режисер театральних свят. Працював клоуном, був ведучим російського шоу «Двійників», працював арт-директором нічного клубу у Києві. Був ведучим телепрограми «Світ комп'ютера» на телеканалі ICTV, ведучий вечірок та презентацій, виконавець ролі олігарха Михайла Ройзмана у серіалі «Слуга народу». Дмитро Оскін саме зараз на АТР. Вот такой гость у нас сегодня. И все у нас перемешано давно, и медиа, и кино, и политика. Вот уже вот мы реально живем в каком-то постмодерне, где уже не понимаешь, где выдумка, где лицедейство, а где правда. В общем, некоторые считают, что сериал «Слуга народа» сильное влияние оказал на выбор украинцев и на выбор конкретно президента Владимира Зеленского. Но вы к этому причастны, безусловно, да, так как вы играли в этих сериалах, причем во всех, да, по-моему? Во всех трех сезонах. Во всех трех сезонах, да? Вот. И я прям с места в карьер хочу. Я хочу показать кусочек, который мне очень нравится. Это второй сезон, да, по-моему, это 17-й год, где вот, ваш персонаж с другими, так сказать, олигархами. Вот давайте посмотрим, а потом продолжим. Я почему до сих пор не на воле? Ну ты не скрипи зубами. Сядь, покушай устрицы, пока свежие. Устрицами не отделаетесь. «12-летний? Извини. Ты же все-таки в тюрьме, должны быть какие-то решения. Не смешно. Так я не понял, как мы решаем? Будем освобождать узника или поиграем в правосудие? Это даже не обсуждается. Дело не в том, что Голобородько тронул нашего человека. Он посягнул на святое, на систему. Вот-вот.